Мої вітання. 40-та доба героїчного спротиву триває в Україні. Ви дивитесь новини на Суспільному. Ситуація на Черкащині стабільна, критична інфраструктура та комунальні служби працюють, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Таборець. З його слів, від сьогодні на Черкащині заборонено виходити на воду усім суднам, за винятком тих, які здійснюють охорону водойм, Національної поліції та Збройних сил України. Дозволена лише любительська риболовля в межах населених пунктів і у визначених місцях. Ці заборони діятимуть у період воєнного стану. Вони зумовлені заходами безпеки та необхідністю збереження і відтворення водних біоресурсів. 158 пар дитячих черевичків, символічно до кількості вбитих дітей, розставили вчора на Театральній площі Черкасті. Так хотіли привернути увагу світу до війни в Україні, розповідає співорганізаторка акції Анастасія Мельниченко. Каже, через воєнний стан подію не анонсували, вона була малочисельною. Деякі жінки прийшли з дітьми та принесли плакати з проханням закрити небо над Україною. Дуже тяжко те, що коїться в світі в 21-му сторіччі, в центрі Європи неможливо уявити. Дитина питає: мама, хто придумав війну? Навіщо ця війна? Для чого це? Не знаходиться просто відповідей. Ми долучились до такого флешмобу, до акції, яку зараз виконують в усьому світі. Ми не можемо стояти осторонь. Дякуючи ЗСУ і Богу, в Черкасах зараз тихо, але дуже переживаємо, серце крається за діток, які загинули. Ми намагаємося висловити від всіх черкащан, від всієї України наше обурення, нашу біль стосовно смертей дітей. Тому дана акція організована перш за все з метою все ж таки намагання налаштувати світ на те, що закрити небо все ж таки над Україною, тому що, як ми бачимо, всі бойові атаки відбуваються виключно з неба. І друга дуже болюча тема для нас – це деблокада Маріуполя, тому що на сьогоднішній день це, звичайно, геноцид, це знищення людей, знищення дітей. За добу кількість вбитих дітей в Україні збільшилася до 161. 264 дитини були поранені. Про це повідомила генпрокурорка Ірина Венедіктова. Станом на ранок 4 квітня більше 425 дітей постраждали в Україні внаслідок збройної агресії Російської Федерації. 988 довідок за 3 тижні видали внутрішньо переміщеним особам у Черкасах. Вони необхідні, аби переоформити соцвиплатами допомогу або ж влаштувати дитину до школи чи дитсадка, розповіла заступниця директора департаменту соцполітики Катерина Бінусова. У квітні людям, які мають ці документи, почне надходити щомісячна фінансова допомога від держави. Яка її сума та кому вона передбачена, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко. Перевіряють документи, наявність у списку, а потім впускають до приміщення. Так нині працює місцевий департамент соцполітики. Потрапити на прийом можна лише записавшись по телефону. Ви підходите раніше, хвилин за 20-30, заповнюєте заяву. Сюди приходять цілими сім'ями, у кожної своя історія. Інна приїхала із селища Новотроїцьке, що на Донеччині. Її квартиру повністю знищили російські військові. Каже, нині живуть на заощадження, тому допомога від держави не завадить. Це велика підтримка, бо ми без роботи залишились, без будь-якої допомоги. А тут нам допомогли речами, бо ми поїхали в зимовому одязі. Ми плануємо повертатися додому, але наші квартири розбиті, моя та мамина. Будемо тут, поки там не вщухне. Без довідки не може влаштуватись на роботу, розповідає харків'янин Станіслав. Тому, як тільки освоївся на новому місці, відразу прийшов оформити документи. Прийшов по довідку, адже хочу влаштуватися на роботу. Але все одно вірю, що додому повернуся. Коли в мене в Харкові повилітали вікна в квартирі, я з сусідами покинув місто. А в Черкасах я знімаю квартиру. Кожне з 14 віконець зайняте протягом усього робочого дня, розповідає начальниця відділу прийому громадян Олена Фурса. Каже, на кожного клієнта витрачають по півгодини. Аби встигнути прийняти всіх, вирішили працювати і на вихідних. Ми вирішили приймати даних осіб тільки за попереднім записом. Для цього працюють 3 мобільні телефони, 3 міські телефони, в яких ми людей записуємо на певний час, до певного столика, говоримо, з якими документами підійти, що взяти. Вихідчиня додає, зараз від клієнтів надходять багато скарг, що вони не можуть дозвонитися на лінію департаменту. Жінка пояснює, чому так відбувається.
Нам потрібно не просто людину записати, сказати, ви приходите за 7-й столик і в таку-то певну годину, але ми ще записуємо прізвище, ім'я по батькові, тому що в нас тут працюють також охоронці, які охороняють нашому, було ніяких питань, вони пропускають всіх людей тільки відповідно до нашого списку, який ми записали. Черкащанка пані Ірина прийшла сюди із 10-річною внучкою Ульяною. Мама дівчинки залишилась в Мар'янці на Донеччині. Жінка каже, вже 2 тижні намагається зареєструвати дитину. Я взагалі не знаю, як. Ніхто не знає, як, тому що в мене немає цепочки документів, що вона моя внучка. У мене є мої документи, її. У мами нема документів. А мама повинна приїхати, вона... Там жахливо. Це лінія розмежування. Там 8 років вже війна йде. Там нічого взагалі немає. Ні світла, ні води. Зі слів заступниці директора департаменту соцполітики Катерини Бінусової, для оформлення довідки необхідні такі документи. Паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дітей. Якщо немає підтверджень в місці реєстрації зазначених областей, то ця людина повинна взяти форми ОК-5, ОК-7, які зараз підтягуються через будь-які додатки. Всі громадяни, які звернуться до нас за довідкою, мають право написати на заяву на матеріальну допомогу. Розмір матеріальної допомоги складає 2 тисячі гривень для осіб працездатного віку і 3 тисячі осіб для дітей, а також для осіб з інвалідністю. За декілька днів люди зможуть оформлювати документи онлайн, не стоячи в чергах, зазначає Катерина Бінусова. Зробити це можна буде через додаток «Дія». Відповідно до даних Міністерства соціальної політики, через день-два така послуга з'явиться. Зможуть люди скористуватися через додаток «Дія», як оформити довідку внутрішньо переміщеної особи, так і отримати допомогу. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси. За зброю – швейна машинка. Майстрині багатопрофільного регіонального центру професійної освіти шиють верхній одяг для Збройних сил України. Кажуть, роблять це з перших днів війни. Вже виготовили близько 100 бушлатів та 30 курток. Більше Вікторія Гончарук розповість. У навчальній майстерні купи військової тканини. З неї відшиють весняні куртки на підкладках для бійців ЗСУ, каже майстер виробничого навчання Валентина Бондаренко. Для військової форми там і зубкіша тканина повинна бути, і десь якісь укріплювачі ставимо для того, щоб це ж формений одяг, він повинен бути більше ноский, більше витриваліший в носці. Десь подвійна строчка робиться для того, щоб було... І зручно нашим військовим, і тепло. У такий спосіб вирішили допомогти волонтерській організації «Наш батальйон», які не встигають із замовленням, говорить старший майстер Наталія Ілюк. Приводять нам викройки, ми їх складаємо деталь до деталі і виходить готовий вигляд. Переобладнали навчальну майстерню у цех з виготовлення необхідного для військових у перші дні війни, додає старший майстер. Спочатку нами були відшиті прапори України. Відшивалися стельки, вони вже передані на передову, а на даний час ми відшиваємо бушлати і куртки для Збройних сил України. Крім працівників, сюди приходять і охочі допомогти. Серед них і Світлана Менько, жінка-переселенка з Харкова. Працювала у військовому ательє. Вирішила, що вмію, тобі буду допомагати. Ти коли працюєш, ти ж відключаєшся від думок будь-яких, хоча б на півдня. Черкащанка Ірина Давиденко приходить до майстерні разом з сином. Поки вона працює, хлопчик створює малюнки для військових. В даний момент у нас дистанційне навчання. От ми приходимо сюди, і він теж воєнним рисує танки, ангелочки. Зараз він готовить ангелочки, які буде засувати в курточку воєнному, який засуне руку, витягне і хоч улибнеться, хоч якась от затепліє надія, що його тут також ждуть. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Про події дня говоритимемо і за годину. Будьте пильними, віримо в перемогу.